Я разом із вами в цей такий радісний день Господнього Різдва хочу сказати слава нашому Богу. Хай благословить нас всіх Господь, щоб ми сьогодні могли дійсно не тільки на словах, не тільки прибути присутнім, а щоб ми в своєму серці ощутили цю радість народження Ісуса Христа, цей день відкуплення нашого. Він прийшов в оплоті, він вмирав на Голгофському хресті, і він воскрес для того, щоб ми мали життя і життя вічне. Я хочу поділитися Словом Божим. Нам сьогодні вже зранку дуже багато було сказано, да й так, вже практично цілий місяць нам нагадується про народження Ісуса Христа. І я хочу трошечки нагадати теж, це Луки 2 глави, читаю такі слова в перший стишок. «В ті дні вийшло від кесара Августа повеління зробити перепис по всій землі. Ця перепис була перша в правлінні Квірінія Сирією, і пішли всі записуватися, кожен в свій город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома, из рода Давидова, записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей, и родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в яслях, потому что не было им места в гостиниці. Брати і сестри, я трошечки хочу зупинитися. Я думаю, коли оця була об'явлена перепись в тому краї, люди всі, я думаю, особливо в тому Вифлеємі, вони готувалися до цього діла. Вони готувалися, вони знали, що буде дуже багато людей, і кожного треба може когось і помістити, і нагодувати. І я думаю, вони до цього такого, сказати, дійства готувалися. Но до того, що родився Ісус, Спаситель, вони не ждали. Вони, можливо, знали, бо коли прийшли оці мудреці до Ірода, то Ірод спитав у священників і каже, да, написано через пророків, що в Вифлеємі. Але була ніч, обична ніч. Люди, можливо, які були зайняті, можливо, вже хтось віддихав, можливо, гостями празднували. І ви знаєте, згадується такий один віршик, там в Даниїла каже, слово Господнє, коли вони всі зібралися, то каже, славили богів золотих, серебряних, медних, железних, дерев'яних і кам'яних. І тоді вийшла ота кість руки, і вона писала, але живого Бога, який прийшов на цю землю, не прославили. І сьогодні зачасту ми можемо бачити, дійсно Різдво Ісуса Христа відмічають всі, но без Христа. Ми знаємо, що люди збираються великими родинами або компаніями, або з друзями, і вони славлять оцих богів, вони в своєму, і місця і Ісусу Христу нема там. Місця в їхніх серцях для Ісуса Христа нема. І коли прийшов Іосиф із Марією у Вифлеєм, вони йшли і стукали в одну гостиницю, в другу не відкривають. Вони, можливо, пішли і по хатам. Нема місця для Ісуса. Вони ждали, можливо, щось більше. Людей ждали, але вони не ждали Ісуса Христа. Я думаю так, якщо б це треба було б для мене, то я вже наперед зложив би плани, я вже заказав би, я, можливо, передав би людьми і сказали, приготуйте там для мене щось. Но в Господа не такі були плани. Він прийшов в смиренні, він прийшов тихо на цю землю, але хори ангелів, які звістили тим пастухам, слава, каже, вишніх Богу, на землі мир і в людях благовоління. Брати і сестри,
Я сьогодні хотів би, воно ж ми так сказати, порозсуждати над тим, чи є сьогодні в моєму серці, чи є сьогодні в вашому серці місце для Ісуса Христа. Чи ми сьогодні, можливо, тільки відмічаємо оце, але я віру і знаю, і твердо в цьому впевнений, що ми сьогодні віримо, бо ми сьогодні положили завет з нашим Господом. І ми сьогодні йому служимо. І знаєте, коли ми читаємо один стишок, я два прочитаю, Іоанна, 18 глава, 37 стишок і 38. Пілат сказав йому: «І так, ти цар?» І Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я на то родився і на то прийшов в мир, щоби свідетельствувати об істині. Всякий, хто от істини слушає гласа моєго». Пілат сказав йому: «Що єсть істина?» Брати і сестри, ми співаємо таку пісню: «Де ж та правда? Звідки з'явилась? Де вона нині є? Там в Вифлеємі в яслях родилась, а зараз в серцях живе, у вірних серцях живе». Брати і сестри, як хотілося б, щоб дійсно наше серце, воно осталося, залишилося вірним Господу Ісусу Христу. Оця правда прийшла, де та правда? Пилат питає у його, говорить: «Ти є цар». Сьогодні на роковому служінні говорилося, такі зачитувалися слова, я їх також нагадаю, каже: «Я єсть путь». Господь говорить: «Я єсть путь, я є істина і я є життя». Я, каже по-українськи, я, каже, є дорога, я є оця правда і я є життя. Він проложив нам оцю дорогу і показав, по якій ми дорозі повинні з вами йти. Він, оця була правда, прийшла оця правда там на Вифлеємські поля. Прийшла оця правда. І знаєте, і цю правду зразу хотів ворог унічтожити неправдою. Коли взнав про це Ірод, він послав, каже, рубати діток до 2 років. Брати і сестри, каже слово Господнє, що є ангел, явився Йосипу і говорить: «Втікай у Єгипет». Зразу восстає диявол на цю правду. Люди жили в злі, люди жили в неправді. І коли явилось оце світло, коли явилася оця правда, не міг диявол з цим согласитись. І ми знаємо, коли він, оце Ісус, вже став перед Пилатом, то Пилат говорить до його: «А що, каже?» Пілат сказала йому: «А що є істина? А що є оця правда?» Оця правда, вона стояла перед Пілатом, або, можливо, сидів опльований, побитий і зневічений. Оця правда, вона така була. Но люди не прийняли. Люди, можливо, тиждень назад говорили «Осанна», прославляли, а зараз опльований, побитий. Брати і сестри, оце ця правда. І Ісус ще так ось сказав, каже: «Я є хліб, який зійшов із неба. Хто буде їсти оцей хліб, буде жити вічно». Брати і сестри, як нам необхідно вкушати хліб, хліба духовного, слова Його, щоб ми мали життя вічне, щоб ми знали, як нам іти, як нам поступати, то слово Господнє нам говорить, щоб ми дійсно вкушали і поступали. Брати і сестри, як зачасту не вистачає місця в серцях людей для Ісуса Христа. Я зачитаю ще декілька стишків Ісаї, і ми будемо молитися. Каже: «Вот отрок», 42 глава, «Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя, положу дух мой на него, и возвестит народам суд. Не возопьет и не возвысит голоса своего, и не даст услышать его на улицах. Трости надломленной не переломит, и льна курящегося не угасит. Будет производить суд по истине». Оце Господь наш Ісус Христос, який прийшов так тихо, мирно на цю землю.
не лунали якісь, знаєте, об'явлення. Люди були зайняті, він пройшов по цій землі. І він виконав ту місію, для якої він був посланий на цю землю. Ми знаємо, що він зайшов і в ту купальню, там, де чоловік був 38 років, де люди, можливо, дивилися на те возмущення води, але Ісус зайшов і дарував ісцілення тому чоловіку. Ми знаємо, що Ісус пішов в той Єрихон, де його чекав там, на тому дереві Закхей. Він не пройшов мимо його. Ми знаємо, що Ісус, коли йшов до Єрихону, він не пройшов мимо і того сліпого, який сидів і кричав, що хоче бачити. Браття і сестри, чи сьогодні є в моєму серці місце для Ісуса Христа? Чи сьогодні я готовий, щоб він повністю зайняв моє місце? Ви знаєте, як багато людей в цьому світі, які не знають Господа. Як багато людей, які тільки чули про Його. Як багато людей, які відійшли від Господа. Але слово Господнє говорить, він каже, трості надломленої не переломить. Браття і сестри, він кожного любить. Він свою любов проявив, каже, льна курящогося не угасить. Він хоче подати благословіння. Він хоче отим ізмученим, знаєте, випустити на свободу. Отих ізранених, яких ворог ізранив, він хоче подати той цілебний пластир і перев'язати ті рани. Він сьогодні прийшов для того, щоб дати життя і життя вічне. Він сьогодні прийшов для того, щоб дати в твоє і в моє серце мир і радість во Святому Дусі. Але, браття і сестри, як часто люди зайняті оцею суєтою, зайняті, можливо, чимось другим, і так часто мало місця в нашому серці для Ісуса Христа. А Він сьогодні жде, а Він сьогодні прийшов, і Він пройшов так тихо по цій землі. Він ішов, каже, голосу Його не було чути, крику на вулицях Його не було чути, а люди йшли за Ним, а люди йшли, йшли, бо вони знали, що в Ньому тільки можуть получити оздоровлення, ісцілення для душі і духа, для тіла. Хай благословить нас Господь, хай укріпить, щоб ми сьогодні могли в цей день, в цей вечір відкрити своє серце. Він стоїть, каже слово Господнє, стоїть і стукає. Каже, все стою у двері і стучу. Хто, каже, почує голос мій? Хто почує, війду, туди війду. Він ішов там, по тому Віфлеєму, ішли Марія із Йосипом, і вони стукали, вони просилися. Но люди, вони були чимось зайняті більшим. Вони не знали, я думаю, якби вони знали, хто до їх проситься. Ви знаєте, він прийшов, і він родився в тих бідних яслях. Це все було предназначено прежде создання міра. І він для того, знаєте, прийшов в ті яслі, щоб кожен, даже оті пастухи, прості люди, вони могли мати доступ. Даже кожен із нас, щоб мав доступ до Ісуса Христа. Якщо в нашому серці є якісь переживання, якщо в нашому серці є якісь негаразди, якщо в нашому серці є якась біль, він сьогодні жде, і він сьогодні стукає, і він сьогодні хоче подати своє благословення. Але наскільки сьогодні ми готові? Наскільки сьогодні ми, можливо, ми сьогодні замикаємося і говоримо, я там був не таковий, я там був не таковий, і Господь же мене, можливо, не прийме, а можливо, Він же пройде мене, но Він не пройде. Він хоче в цьому служінні прийти і зробити в твоєму серці вечерю. Тільки треба прислухатись до того дотику, до того стуку Божого, який лунає, знаєте, ми можемо його отвергати, ми можемо його, знаєте, якось повертатися, але у той стук Божої благодаті, він стукає в твоє і в моє серце. Якщо ми прислухаємося, якщо ми будемо внимательні, то Господь, він проговорить до нас. Він не пройде, він хоче дати оцю, знаєте, дати оцю правильний вихід. Хто, можливо, заблудився, хто, можливо, десь в якомусь розпачі, він хоче дати правильний вихід в слові Його. І через слово Його він говорить до нас. Але наскільки ми сьогодні готові? Наскільки сьогодні моє серце, воно відкрите?
Наскільки сьогодні я хочу прийняти Його? Наскільки сьогодні я, можливо, я хочу сьогодні відмітити оцей день Різдва, цей радісний день Різдва, але без Ісуса Христа, із своїми друзями, можливо, із своєю родиною, можливо, десь. Але сьогодні, коли ми сходимося по домівках нашим, згадаймо, про що ми розсуждаємо, про що наша йде мова, що ми хочемо від цього дня народження Ісуса Христа. Хай благословить нас Господь всіхрясно і укріпить, щоб ми дійсно раділи, як говорили, каже, не бійтеся, ангели говорили пастухам, не бійтеся, бо ми вам возвіщаємо радість велику. Сьогодні, каже, в городі Давидовім, в Іфлеємі родився Ісус. Підіть і подивіться. І вони прийшли, прийшли пастухи, поклонилися, прийшли мудреці, поклонилися. І ангели Господні, вони прославляли ім'я Господнє. І сьогодні, в цей вечоровий час, ми також із вами впадемо на наші коліна і поклонимося нашому Господу Ісусу Христу і прославимо Його святе ім'я і відкриємо своє серце для Нього. Амінь.